мені дуже цікаво, я жодного разу не їла. Я впевнений, що я тебе здивую. Давай. Для приготування цієї страви нам потрібно пшенична крупа полтавська, пшеничні пластівці, філе мерлузи, твердий сир, борошно, яйця, лимон, олія, вода, зелена цибуля, кріп, сіль та чорний мелений перець. Як і в рецепті кульок, в основу приготування цього рецепту ми беремо звичайну пшеничну крупу. Це полтавська номер 2. Дістаємо кастрюлю. Беремо одну склянку пшеничної крупи та промиваємо її в ситі під проточною водою. Пересипаємо у кастрюлю та заливаємо двома склянками води. І поки вона поступово нагрівається, Жень, ти зараз спробуєш зробити те, що жоден з чоловіків ніколи не робив. Ця чарівна дівчина, коли завагітніла, працювала майже до останнього дня перед народженням свого синочка. Так, правильно? Так. То що? Що тут такого важкого та нереального? А ти думаєш, що це легко? Зараз тебе буде шанс відчути усе на собі. І ти що хочеш сказати, що я зараз завагітнюю? Причому дуже швидко я підготувалася, щоб відчути, наскільки це важко. Що це? Ні, це що? Пузико. Це в тебе таке було пузико? В мене було ще більше. Але цікаво, що я дуже довгий час в силу роботи своєї зайнятості згадувала, що я вагітна, коли застібала взуття. Чи коли стояла біля плити, тому що ти стоїш, готуєш їжу і хвилюєшся, аби не обрискати свою дитину. Ти вдягай спочатку. А ти, до речі, можеш так сьогодні спуститися в метро, то я буду виступати з місцем. Так. Що треба робити? Нахилятися. Ось з цього давай і почнемо. Коли я наче як вагітний, то мені якось приймаюся за дитину. Так. Поїхали. Сонечко, я від тебе хочу сина й донечку. Сонечко, молодець. Тим'ян. Євген, для тебе нема нічого неможливого. Так, а як же ж все ускладнити? А якщо б йому танок який-небудь, знаєш, з животиком підтримаю? Чекай, тут не можна сильно так. Якби в мене було пивне пузо, то я б робив та-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Але це так не можна робити, і я якось уже... Може, в тебе дитина активна, нічого їй не буде. Це значить вона мене, воу, воу. Та не так Оля танцює. А як ти, Оля, танцюєш? Оля, гарно. Я отак, дивись. Знімай, бо народище. Бути вагітним – це непроста штука. Наша крупа закипіла, зменшуємо вогонь до мінімуму. Так. Та трішки підсолимо. Приблизно пів чайної ложки солі. Крупа буде варитися ще 10 хвилин, після чого ми її вимкнемо, та вона ще буде настоюватись приблизно 10 хвилин. Усього на приготування цієї крупи піде 20 хвилин. Наша каша вже приготувалася та настоялась. Дістаємо крупу з кастрюлі та пересипаємо в миску. Нашій каші треба охолонути 5 хвилин, а ми переходимо до риби. Нам потрібно 200 грамів філе мерлузи. Воно вже розморожене. Перекладаємо філе у подрібнювач та подрібнюємо так, щоб були шматочки, а не пюре. Тепер потрібно подрібнити 4 пара зеленої цибулі та 10 гілочок кропу. А я тим часом візьму одне яйце та його взіб'ю. Надійко, треба натерти на дрібній терці 100 грамів сиру гауда. Для того, щоб сир не прилипав до нашої терки, треба змастити її олією. Буквально одна столова ложка. Оля, знімай цедру одного лимону. А я тим часом поверну нашу зварену крупу. Бачите, як чудово подіяв секрет? Майже чиста терка. А тепер філе мерлуз додаємо до каші, після чого зелень, цедру лимона, натертий сир. І взбите яйце. А також додамо пів чайної ложки чорного мелного перцю, пів чайної ложки солі і все гарненько перемішуємо до однорідності. Для того, щоб биточки тримали форму, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1,5 години. Наша маса для формування биточків вже готова. Можемо діставати її з холодильнику та... Формувати! Можемо діставати сковорідку. Додаємо 2 склянки олії. З самого початку ми підготуємо суміш для паніровки. О,
Клас, я люблю панірок. Так, беремо одну миску, насипаємо в неї 4 столові ложки борошна. А так. Я тим часом зіб'ю 2 яйця до однорідності. Відміряємо одну склянку пшеничних пластівців. Так, так. І це зробила. Пересипаємо до подрібнювача. Перебиваємо декілька разів. Тепер пересипаємо пластівці у миску окрему. Набираємо в руку по 2 столові ложки фаршу. Формуємо з нього биточок діаметром 8 см. Товщина 1,5 см. Так. Паніровка в нас буде подвійна. Спочатку биток обвалюємо у борошні, потім в яйце, а потім в пшеничні пластівці. З нашої маси вийде 10 биточків. За один раз ми будемо готувати по 3 биточки. Обсмажимо 5 хвилин до золотавості. Перегортаємо биточки. Надійко, підготуй тарілку та застели її паперовими рушничками. Олю, а ти викладай готові биточки на тарілку. Найзручніше це робити спеціальними кухонними лопатками. Вони призначені для безпечного і комфортного перегортання гарячих страв. Лопатки можуть бути металевими, силіконовими, дерев'яними, нейлоновими або з термостійкого пластику. З отворами або без. Ви легко можете обрати та купити будь-яку кухонну лопатку на свій вибір в інтернет-магазині. Так само обсмажуємо решту биточків. Нарешті, нарешті, ми можемо скуштувати! Нереально смачно. Відчуваються усі інгредієнти. І ніжна м'якоть риби, і сир, і спеції, слухай, дивовижно. І така ніжна структура. І ще дуже зручна. Жені їсти рукою, це реально можна сісти біля телевізора, дивитися, все буде смачно і їсти та посмакувати. Браво, бравісімо!